Вітаю вас, друзі! Одразу попрошу вас поширити, максимально розповсюдити це відео, тому що розголос може змінити ситуацію. Сьогодні хочу із вами поговорити про одного антиукраїнського, хоча і україномовного, пропагандиста та зрадника України. Мене хвилює друге питання. От, власне, оцей таке хейтерство, антиросійськість, з боку моїх земляків. Він закликає не боротися проти так званої Росії, поширює фейки проти України і каже, що ми маємо негайно із росіянами примиритися, інакше усім кінець. Ну, ви розумієте, у нас шансів немає вижити. Що ж це твориться, люди? Але, друзі, що важливо, попри наявність кримінального провадження, яке щодо нього зараз розглядається у суді, цей зрадник України спокійно собі з України втік. Тому я зараз в Сполучених Штатах Америки. Я зараз тут в Нью-Йорку на Брукліні, у Відні. Тут в Нью-Йорку на Брукліні. Я в Туреччині. Ну я вже ж, як і будь-якому зраднику України, який виступає за знищення свого ж народу, йому дуже не подобаються ті українці, які допомагають своїй країні. Від всяких тих стерненків, притулів і тому подібне. Тому краще, звісно, щоб ви мали свій комплект, якби різних таких точок зору суб'єктивних, нехай. Отже, звати цього зрадника України Руслан Коцаба. І він антиукраїнський пропагандист, як я вже сказав на початку цього відео. Але таким він був не завжди. Свого часу він навіть критикував Владіміра Путіна. Путін, сусідній, скажімо, кремлівський карлік, президент Росії. Совєтський Союз, совок, людина без схаменіться. Зараз Коцаба розповідає, що в Україні не було революції гідності, а був державний переворот, але раніше він пишався тим, що начебто брав участь у революції гідності. Я є учасником, активним учасником всіх цих трьох революцій. Революції на граніті, помаранчевої революції і революції гідності. Проте гроші для Коцаби виявилися важливішими за свою позицію. І він радісно пішов працювати на Віктора Медведчука та став ведучим на його телеканалі. Бо ключ до вирішення цього збройного громадянського конфлікту, я так думаю. Пізніше він отримав повідомлення про підозру за державну зраду, відсидів кілька місяців у слідчому ізоляторі, потім вийшов і продовжив антиукраїнську діяльність. Я Руслан Коцаба, я в'язень сумління, перший в'язень сумління, який був визнаний в Україні за Amnesty International. Це, до речі, правда. Amnesty International визнали Коцабу в'язнем сумління. Просто вписалися за антиукраїнського пропагандиста. Давайте називати речі своїми іменами. Напередодні повномасштабного вторгнення Коцаба бігав біля офісу президента і кричав про якусь там громадянську війну. Громадянська війна таки є громадянською війною, і де які українці вбивають українців. Він тоді ще не давав жодного шансу Україні, казав, що ми одразу за 2-3 дні війну програємо. І взагалі, як це можна воювати проти так званої Росії? Росія – ядерна держава. З ким ти хочеш воювати? З яка армія? І справжньою війною, в якій Україні немає шансу. Зрештою, оце опудало таки втекло із території України. Попри те, що щодо нього у суді досі слухається справа про державну зраду. І що найцікавіше, він втік з України до Сполучених Штатів Америки за допомогою програми Байдена. Програма U4U, це по якій в'їхав, це так званий гуманітарний пароль. Разом з тим Байдена він ненавидить, Сполучені Штати Америки він ненавидить також, але сидить саме у США. І розповідає, що Україна не захищається від російської агресії, а це усе Америка воює проти так званої Росії. Це проксі-війна, це війна не між Україною і Росією, це війна між Росією і Сполученими Штатами. Вірніше, Сполучені Штати, вони просто головні в НАТО. Бігаючи по Сполучених Штатах, Коцаба продовжує поливати Україну брудом і розповідає, що в Україні лишилися одні тільки нацисти. В Україні знову неонацисти. Зеленський зараз неонацизм, хочете, називайте це фашизмом, так, неофашизм.
Він впроваджує державну релігію. І тут знову цікавий момент. Я іще кілька років тому робив вже один випуск про Руслана Коцабу і тоді ще зауважив, що цей великий антинеонацист насправді сповідує ідеї нацистів. Є один дуже цікавий нюанс. Наш антинеонацист Руслан Коцаба настільки антинеонацист, що свого часу його позбавили премії миру через те, що він висловлювався проти євреїв. Протиріччя у нього є практично усюди. Він постійно розповідає, що він представник руху пацифістів, що він начебто тільки за мир, але насправді він за поразку України. Ну, і тому я всім кажу, не беріть в руки зброю. Які є можливість, скажімо, втекти, дезертирувати? Це нормально. Він закликає українців не захищатися від російської агресії. Але коли справа стосується його самого, коли до нього завітали пару років тому невідомі, але дуже добрі патріоти, то про свій весь пацифізм він якось забув і сказав, що він би був готовий навіть силою захищатися, якби він був не один. Ну, але, ну що я, ну, уявіть собі, що я міг зробити, коли я один був? І що я можу зробити, навіть якщо б я там був? Супер-пупер якийсь там Шварценеггер. Ну а до того, як піти працювати на Медведчука, оцей показовий пацифіст носив камуфляж. І разом ми переможемо. Слава Україні! Тепер же він для прикриття своєї антиукраїнської пропаганди намагається використовувати маску пацифіста. І має іще одного цікавого соратника, абсолютно поїхавшого. Звертається до нас, до українського руху пацифістів. Є у нього іще один соратник. Разом із ним він сидів у Європарламенті і засуджував те, що Європарламент назвав так звану Росію державою-терористом. Пане Кириле, почнемо з вчорашнього голосування, яке перекреслило взагалі будь-які можливості на дипломатичне врегулювання. Це маю на увазі, коли резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи, де 99 зі 100 проголосували за те, що Росія є державою-терористом. Отой спільник зрадника України Коцаби – це іще один зрадник України Кирило Молчанов, який теж був пропагандистом Медведчука, зараз ви не повірите, він сидить у Москві і ходить до Соловйова, де розповідає про жахливих українців і скорбіт по Владлену Татарському. Прийшли це або об'явлені сатаністи, або мракобеси. Родіон говорив про гибель Владлена Татарського чисто терористичним методом дії. Тепер, власне, про те, чому я взагалі зняв випуск про Руслана Коцабу. Якби він був якимось дуже дрібним пропагандистом, можливо, я б на нього і не звернув уваги. Але він, перебуваючи зараз за кордоном, постійно і дуже активно працює проти України, спілкуючись у тому числі із європейськими політиками, як от із депутаткою з Італії. Bene, vi ringrazio molto. Санкції були не продумані, бо тому що від цих санкцій Путін ще більше виграв. Хоча, мушу визнати, переговори у нього були не дуже успішними. Сам Коцаба засмутився, що у Європарламенті не усі підтримують його антиукраїнську позицію. Розчарований, причому глибоко розчарований, засмучений тим, що в них зараз тут взагалі немає адекватного сприйняття. Коцаба дуже послідовно продовжує просувати антиукраїнські наративи і розповідає, що українцям не варто боротися за свою країну, бо росіяни не будуть вас чіпати, якщо ви цивільні. Згадайте, на прикладі, Дніпра, багатоповерхівки або торговельного центру у Кременчуку. Поки ми не маємо в руках зброї, ми не є мішенню для військових. Окремо він звертається до українських військовослужбовців та закликає їх ставати дезертирами і тікати під час навчань у Європі. Поїхати в країни Євросоюзу, будь-то на навчання, там на тих танках Леопарда чи тими Хаймерсами, їдьте і там дезертируйте. Хоча і тут він знову сам собі суперечить, тому що він же розповідає, що українці у Європейському Союзі нікому взагалі не потрібні. Європа перевтомилася від української діаспори, яка зараз є найбільша з білошкірих діаспор в Європі. Перебуваючи на території Сполучених Штатів Америки, я впевнений, Коцаба іще з'явиться, ну, наприклад, на Fox News у Такера Карлсона, або буде зустрічатися із трампістами, які виступають проти допомоги Україні. І він там буде вже виступати не у ролі просто якогось там експерта чи росіянина,
Путіна, який закликає не допомагати Україні озброєннями, а у якості українця, просто із альтернативною думкою. І у цьому, друзі, його небезпека. Окремо, і що цікаво, Коцаба, як я вже сказав, зараз має кримінальне провадження у суді, яке мало би розглядатися, але не розглядається, тому що він втік з України. І ніхто йому не змінює запобіжний захід і не оголошує його у розшук. Хоча, зрештою, Коцабі можна було би вже повідомити і про нову підозру після усього, що він наговорив проти України. Можна було би його оголосити у національний, а потім у міжнародний розшук і вимагати, щоб наші союзники, Сполучені Штати Америки, нам його видали. Я думаю, вони би були не проти. Але Офіс Генпрокурора нічого не робить, бо це ж не Стерненка судити за самозахист. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.